Мої вітання на календарі 11 червня, четвер. У студії працює Світлана Бабуцька. Випуск новин вже готовий до вашої уваги, тож сьогодні дізнавайтеся про таке. Урочистий захід, відкриття Палацу культури, послаблення карантину, відновлення роботи ДНЗ. Сьогодні до Мукачева завітав голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Зокрема, він відвідав урочисте відкриття оновленого Палацу культури та мистецтв, а також діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Побували на заході і наші журналісти, тож далі більше. Відкрили оновлений Палац культури та мистецтв Мукачеві традиційним перерізанням стрічки. Завітав на урочистий захід і голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Ця будівля має цікаву та давню історію, є пам'ятником архітектури місцевого значення. Побудована вона ще на початку ХХ століття, де була діяльність Мукачевської торговельної академії. Ну а сьогодні це вже новий культурно-мистецький заклад, Палац культури і мистецтв. Після невеликої екскурсії кабінетами голова Верховної Ради України вирішив навіть зіграти в шахи, однак виграти у юного шахіста йому не вдалося. Він любить стаціонарного фінера. Зараз тут працюватиме більше 20 репетиційних аудиторій. Є і хореографічні та конференц-зали, режисерська апаратна, гардеробні, серверна. Також на базі палацу діятиме і картинна галерея. Об'єкт був повністю реконструйований коштом міського бюджету. На важливості підтримки галузі культури та розвитку місцевих громад наголосив під час конференції Дмитро Разумков. Розвиток культури, розвиток туризму, розвиток місцевих громад – це дійсно сьогодні важливо, особливо креативних індустрій. У нас на наступному тижні навіть законопроект буде розглядатися, пов'язаний з креативними індустріями. Важливо, щоб ця галузь також рухалась вперед. І дійсно це гарний приклад і результатів децентралізації. За рахунки місцевого бюджету можна робити гарні речі. Головне, щоб їх правильно використовувати і не красти. Це, мабуть, ключове для кожної громади, для кожного міста і для будь-якого чиновника. Поцікавили журналісти у спікера Верховної Ради, чому саме мукачівські об'єкти привернули його увагу. Що в обов'язку спікера відкривати Палац культури, скажімо так? Дивіться, я думаю, що в обов'язки будь-якого політика і чиновника входить спілкування з людьми. І це не перше моє робоче відрядження по території держави. Це, якщо я не помиляюсь, 13 чи 14 за ту каденцію, невелику каденцію, яку ми працюємо. Я впевнений, що їх було б більше, якщо б не коронавірусна хвороба. Ми не прив'язувались до відкриття цих об'єктів. Я думаю, що треба їздити, треба спілкуватися, треба чути проблеми, треба намагатися їх вирішити. Наступний об'єкт, який відвідав Дмитро Разумков – оновлену поліклініку. Нова назва – діагностичний центр лікарні Святого Мартина. Новий центр зможуть відвідувати 330 тисяч пацієнтів на рік, а це понад 1500 відвідувань за день. Зараз завершився капітальний ремонт цієї будівлі, на який було виділено з міського бюджету більше 50 мільйонів гривень. Тут працюють 125 лікарів. Орієнтовно 90 медичних сестер і технічний та інший персонал. Як проанонсували на заході, з відкриттям поліклініки будуть запроваджувати нові стандарти в обслуговуванні кожного пацієнта. Також запровадять обов'язковий безкоштовний медогляд. Працюватимуть в закладі вузькоспеціалізовані фахівці. Функціонуватиме денний стаціонар, травмпункт, фізіотерапія, діагностичний блок, декілька рентгенів, один з яких буде повністю новий цифровий. Однак, як зазначив спікер Верховної Ради, попри позитивні моменти, медична реформа загалом має багато недоліків, над якими ще варто буде працювати. Роди без домовленості. Так підписала публікацію у мережі Facebook користувачка Ірина Микитюк, прикріпивши до допису жахаюче фото пологового відділення Мукачівської ЦРЛ. Цілковита антисанітарія, пліснява та грибок, відсутність робочих розеток, занедбана душова та вбиральня. Зі стін та стелі пісок, жодних умов для нормального харчування та постільна білизна 30-річної давності. Саме у таких умовах змушені перебувати мукачівські породіллі разом із новонародженими дітьми. Дорожні знаки, таблиці, дорожні вказівки, візитівки органів місцевого самоврядування – це обличчя міста. Тим часом чомусь обличчя міста при в'їзді в Мукачево зі сторони Іршавського напрямку привабливим назвати складно. Нагадуємо чиновникам, про такі візитівки варто потурбуватися, адже перше враження виправити складно.
Святослав Вакарчук зібрався покинути Верховну Раду. Так само нардеп Вакарчук зробив і у 2008 році, коли був у складі нашої України. Про це Святослав Вакарчук сьогодні повідомив під час брифінгу журналістам. Як повідомляють члени партії «Голос», до такого рішення призвело багато причин всередині партії. Головною із них вважають те, що Вакарчук відмовився підписувати проект рішення за відставку міністра Арсена Авакова. У 2008 році Вакарчук також складав свій депутатський мандат після року роботи у Верховній Раді. Вже у суботу Польща відкриває кордони з рештою країн ЄС. Відновиться й авіасполучення. Інші країни Євросоюзу ще раніше почали скасовувати обмеження. З понеділка планують скасувати всі обмеження на в'їзд для європейців і в Німеччині. Зовнішні кордони ЄС, втім, залишаються закритими. Відкривати їх Єврокомісія радить із 1 липня. На румунському кордоні Закарпаття утворилися кілометрові черги. Про затори мікроавтобусів на українсько-румунському кордоні в соцмережі Facebook розповів Елемер Бочкор. Як зазначають очевидці, кілометрові черги утворилися на КПП «Дякове» у селі Неветлетфолу, що на Виноградівщині. Сьогодні, 11 червня, відбувся брифінг Закарпатської обласної державної адміністрації. На зібранні йшлося про адміністративну реформу та ситуацію з коронавірусом. Там була і наша колега Ірина Ковальчук, тож далі більше. Статистика захворюваності на коронавірус України втішна, що не дозволяє перейти на третій рівень послаблення карантину, так почав брифінг голова Закарпатської ОДА. Станом на сьогодні 1471 інфікований в області, приріст за останню добу 23 випадки, один з них у дитини. Маємо два спалахи на Свалявщині та Великоберезнянщині. У цих районах призупинили діяльність дитячих садків та скасували курсування міжміського громадського транспорту. На жаль, ми не відповідаємо вимогам Міністерства охорони здоров'я для того, щоб перейти на так званий адаптивний, на третій етап пом'якшення карантинних обмежень. Але відповідно до комісії ТЕБ та ЕНЕС, яка відбулася, значить, ми зупинили перехід на пом'якшення карантину, залишились на так званому другому етапі. Говорили й про формування районів у Закарпатті, зокрема резонанс викликали Берегівський та Виноградівський. Всі методики, які є сьогодні, якими керуються в першу чергу Міністерство регіонального розвитку, вони враховані. Це і населення району більше 150 тисяч, і районний центр більше 20 тисяч, і наявність районного центру близько до кордонів України. Це можливість створення як точки входу розвитку економічного. Немає ніяких етнічних ознак, я вже казав журналістам у своїх інтерв'ю, немає ніяких угорських питань. На території Берегівського району проживають українці, не менше патріоти, ніж в центральній частині. Ані по національному принципу, ані по етнічному фактору такі рішення не приймаються. Олексій Петров зауважив, районування питання держави, не районів та обласних адміністрацій, і єдиним критерієм для ухвалення рішення є остаточна позиція уряду. На завтра заплановане засідання Кабінету міністрів, де очільник Закарпатської ОДА відстоюватиме позицію закарпатців. На базі Закарпатської області 6 районів, 6 крупних районів, 6. Ужгородський, Мукачевський, Берегівський, Тячівський, Ірахівський і Хустський. Один з самих великих буде, саме Хустський район. Наскільки я завтра буду переконливий, ми побачимо, але це наша версія, наша позиція. Ми врахували всі зауваження, застереження, прохання і рішення місцевих громад. Прислухались до їх волевиявлення. Завтра будемо захищати цю позицію. Міжнародний аеропорт Ужгород отримав черговий шанс на відновлення рейсів. Уряд затвердив проект угоди зі Словаччиною щодо використання їх повітряного простору. Це був один із моментів, який не давав можливість розвитку аеропорту в Ужгороді взагалі, тому що без так званого інструментального контролю, на жаль, аеропорт може приймати літаки тільки в денний час доби, враховуючи велику кількість несприятливих погодних умов в часовому проміжку. Аеропорт не є рентабельним, і в першу чергу для внутрішніх рейсів. Розширення такої можливості дасть поштовх щодо можливості залучення інвестицій. Для розширення географії польотів до міжнародного рівня необхідно побудувати сучасний аеровокзал, вантажний термінал, а також подбати про відповідну інфраструктуру. Наразі йдеться про 350 мільйонів гривень.
На Закарпатті виявили 23 випадки коронавірусу за добу. 634 Закарпатці, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали протягом минулої доби. 10 червня за екстреною медичною допомогою звернулися 362 пацієнтів, з них 12 з ознаками гострої пневмонії та 28 з підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. В Україні за добу виявили майже 700 хворих на коронавірус. Такі дані наводить Центр громадського здоров'я. Загалом з початку пандемії заразилося майже 30 тисяч людей. За минулу добу зафіксували 21 летальний випадок. Разом з тим, за минулу добу одужали від коронавірусу 372 людини, що майже в половину менше, ніж тих, хто заразився. Найбільш зараженими регіонами залишаються Чернівецька область та місто Київ. 9 червня заклади дошкільної освіти у Мукачеві відновили роботу. У наступному сюжеті дивіться про те, в якому режимі наразі працюють садочки, яких вимог дотримуються та чи висока наповнюваність дітей. Нарешті дитячий сміх і гамір можна почути у садочках. Заклади дошкільної освіти в Мукачеві відновили роботу. Щоправда, дітей тут ще поки небагато. Директорка Мукачівського ЗДО номер 6 припускає, декотрі батьки ще бояться пускати дітлахів до установи. А ті, хто привів малечу, зобов'язані дотримуватися соціальної дистанції. Адже прийом наразі здійснюється на вулиці. Мати засоби індивідуального захисту і надати керівництву закладу відповідну анкету про стан здоров'я дитини. 9 червня ми приступили до роботи, запустилися, приймали діток на вулиці з температурним скринінгом, проводили розмітку, зробили для дистанції. Всі працівники закладу мають бути в масках, батьки, коли приводять діточок, також мають бути в масках. У приміщення батьки не мають заходити. Перед приміщенням старша медична сестра вимірює температуру всім діточкам. І якщо виявиться, що у когось температури, відразу ізолюється дитина, повідомляється батькам, повідомляється сімейному лікарю. Так як погода сприяє, та й враховуючи рекомендації, наразі більшість часу дітки мають перебувати на подвір'ї. Приміщення заходять на сніданок, обід і вечерю. Звісно, обробляються приміщення, часте миття рук дітей. Більшу частину на вулицю, в іграх, на свіжому повітрі всі приміщення миються, кожні 2 години промиваються дезінфекційними засобами. У приміщеннях також зняті килими, тюлі з вікон, м'які іграшки, все як потрібно по регламенту санітарному, все дотримується. Керівниці закладів кажуть, щасливі, що можуть повернутися на роботу, а діти – у звичне соціальне середовище. Проте обережні і обачні. Всім колективам дотримуються передбачених обмежень та сподіваються, що найближчим часом на подвір'ї садочків буде ще більше дітлахів. Заслужений лікар України Степан Біляк передав Ужгородській міській дитячій лікарні сучасне обладнання для лікування онкохворих дітей. У медзакладі тепер з'явилися автоматичний сучасний біохімічний аналізатор, веновізор та ларингоскоп. Також прибули фахівці-інженери, які навчають лікарів користуватися сучасними приладами. В Ужгороді розпочався перший етап реалізації спільної ініціативи «ГУСКРУ.UA» щодо покращення якості життя дітей, хворих на онкопатологію. Проєкт спрямований на Закарпаття, Кошицький та Пряшівський регіони в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. В участі задіяні два партнери – громадська організація «Світлодопомоги» місту Кошице та громадська організація «Рада захисту прав пацієнтів та медичних працівників» місту Ужгород, яку заснував заслужений лікар України Степан Біляк. У середу 10 червня Ужгородській дитячій лікарні передали комплект медичного обладнання – автоматичний сучасний біохімічний аналізатор, веновізор та ларингоскоп. Також прибули фахівці-інженери, які навчать лікарів користуватися сучасними приладами. Це новітнє високотехнологічне обладнання. Це, я думаю, що цей апарат приведе нашу лабораторію до якогось прогресу, автоматизації у роботі. І він виключить у нас таку рутинну роботу, такі процеси рутинні, і виключить людський фактор. Програму транскордонного співробітництва розпочато у листопаді минулого року з метою покращення діагностики, лікування та реабілітації дітей з онкозахворюваннями. У рамках реалізації проєкту передбачена співпраця між партнерами та обмін досвідом, навчання онкологів, педіатрів, сімейних лікарів, гематологів, реабілітологів, психологів та підвищення їх професійного рівня.
Основні медичні заклади забезпечуються необхідним обладнанням для діагностики та лікування онкопатології. Хворим дітям та їхнім родинам надаватиметься медична, соціальна та психологічна допомога. А на базі одного із санаторіїв буде створено реабілітаційне відділення для онкохворих дітей в стадії ремісії. Орієнтовний обсяг фінансування складає близько 180 тисяч євро. 90% загальної суми фінансує ЄС, 10% – Степан Біляк. Ми чекаємо дуже гарних результатів від даного транскордонного проєкту, адже основним блоком в реалізації його є покращення ранньої діагностики, раннього виявлення онкопатології у дітей, в подальшому корекції і специфічної діагностики цього захворювання. На рахунку заснованої Степаном Біляком громадської організації чимало благодійних ініціатив. Цим проєктом лікар особливо пишається, адже такого обладнання надзвичайно потребував Ужгород. Я дякую Богу, що вдалося цей проєкт реалізувати. Все-таки мова йде про благодійну допомогу діткам, які дійсно хворіють, які потребують допомоги і з боку громадських організацій. І таким чином ми дійсно виконуємо і добру справу, про яку говорив ще Ісус Христос, що навіть віра без добрих справ, вона мертва. Засновник громадської організації Степан Біляк та головний лікар Ужгородської дитячої міської клінічної лікарні Ігор Рожко підписали угоду про співробітництво. Сторони домовилися про координацію дій, а інженери вже приступили до монтажу апарату та навчання персоналу. У подальшому ми інформуватимемо вас про наступні етапи реалізації програми. У селі Коцівська Поляна Рахівського району Олексій Петров відкрив амбулаторію. Об'єкт профінансований державою, його вартість становить 6 мільйонів гривень. Досі амбулаторія знаходилася у двох орендованих приміщеннях, які були застарілими і не відповідали сучасним вимогам. Більше у наступному сюжеті. В селі Косівська Поляна Рахівського району цими вихідними відбулось урочисте відкриття амбулаторії. Об'єкт профінансований державою, вартість 6 мільйонів гривень, кошти виділені з медичної субвенції на розвиток сільської медицини. Ця подія дуже важлива для нас, відкриття нової амбулаторії. Ми мріяли дуже давно, і ось нарешті ми отримали таку гарну будівлю із таким хорошим оснащенням. Ми маємо можливість надати допомогу, первинну медико-санітарну допомогу всьому населенню села. Маємо можливість робити їм електрокардіографічне обстеження, робити глюкометрію, робити заміри холестерину. Звичайно, ці умови, які ми отримали зараз у цій будівлі, належним чином будуть відбиватися на самому бажанні пацієнтів звертатися за допомогою. Розпочали будівництво у квітні минулого року, об'єкт профінансований державою. Новий об'єкт дуже віддалений від центру, сама територія в районі. Тому з нетерпінням вже чекала громада на такий об'єкт, тому що раніше умови, в яких вони перебували, взагалі амбулаторії, в яких перебували, були несприйнятними. Зараз тут сучасні умови, кваліфіковані спеціалісти та великий перелік послуг, якими можуть скористатись пацієнти. Обслуговує населення 3137 осіб. Працює один сімейний лікар, розрахована амбулаторія на двох сімейних лікарів, але в зв'язку з тим, що один лікар знаходиться в декретній відпустці, працює тільки один сімейний лікар, надає послуги населенню. Укладено декларацію даного лікаря більше 2000, але обслуговується все населення у зв'язку з тим, що другий лікар знаходиться в декретній відпустці, ніхто не лишається без уваги. Тож тепер у новій амбулаторії є все необхідне для нормальної та ефективної роботи медиків на селі. Закарпатців запрошують звільнити від сміття Невицький замок. Ініціативу прибрати територію Невицького замку оприлюднила влада села Невицьке на Ужгородщині. Всім відомо, що наші туристи дуже люблять смітити, але прибирати не дуже всі люблять. Тож керівництво села Невицьке закликає прийти і прибрати територію. Йдеться у повідомленні. Нашепіт після карантину. Однією з найпопулярніших туристичних локацій Закарпаття залишається відомий далеко за межами краю водоспад у міжгірському селі Пилипець. Після послаблення карантинних обмежень сюди почали повертатися туристи. Однак поки що їх не так багато, як хотілося б місцевим. Тему продовжить Світлана Комлєва. Зазвичай таким бурхливим Шипіт буває лише навесні. Зараз майже середина червня і, як бачимо, він надзвичайно повноводний та енергійний.
Проїхати більше тисячі кілометрів на автівці – і все для того, щоб відвідати особливі місця сили. Так Кирило та Марина називають природні родзинки Міжгірщини. Шипіт – одне з них. Кажуть, планували їхати за кордон, однак через карантин плани змінили і про це не пошкодували. Дуже цікаво, красиво, природньо, сильно. Ми давно хотіли в Карпати побувати на літо і з дітьми. Ну, а так як границы закрыты, да, мы должны были лететь, но получается, что мы не летим, и где-то, может, ну, вымушено. Но нам очень нравится. Красиво. Нам понравилось именно, мы хотели, чтобы было в доступности, ну, такие именно природные, видеть природу Карпат. Водопад меня и в прошлый раз очень впечатлил. И сейчас, конечно, что очень мало людей. Его можно увидеть не только фотографирующихся людей на нем, а именно сам водопад. То, что он полноводный такой. Я была в августе, он был более такой, как бы бедный. Меньше было воды. Ну, природа очень красивая. Природа, как бы звуки природы впечатляют. Хоч карантинні обмеження зараз і трохи послабили, родина не забуває про свою безпеку. Мы всего приехали на 6 дней. Мы были сразу в одном месте, да, в приватной садибе. Сейчас переехали в другое место. Дотримувалися, да, карантину. Мы там не гуляли дома, в принципе. Сейчас уже как бы послабление. Мы стараемся, в принципе, не общаться. Мы вот с семьей приехали на машине. Зустріти на Шипоті можна і туристів з Харкова, Києва, Запоріжжя. Однак більшість відвідувачів все ж місцеві. Соблюдаємо всі заходи, тобто у нас є маски, санітайзери, все інше, тобто обходимо людей, великі скупчення, тобто так. Ми на своїй машині, тому своїм авто приїхали сюди. Я не дуже часто буваю в Карпатах влітку, і це, ну, такий дуже класний експіріенс, тобто все ж Карпати асоціюються з зимовим відпочинком, а тут літо таке прикольне. Дуже чудово, враження дуже захопливо, цікаво, та й ми самі місні, ми тут живемо, як це каже. А так вихідні є, та приїжджаємо подивитися. Тут дуже гарне повітря, дуже приємно, дуже велике впечатлення на нас произвело. Я давно сюди хотіла, і сьогодні моє бажання здійснилося. А от за кордони гостей цього року поки немає, кажуть тутешні. Усі, хто займається в сфері туризму, а таких переважна більшість, зараз у збитках. Багато за кордоні, Білорусія, там, Мадяшчина, Венгрія, Польща, Чехія, багато людей приїжджало. Так. Ну, а тепер взагалі, ну, десь місцеві приїжджають з Закарпаття, з Львова, так, Волинь. Порівняно з минулим роком, то взагалі тепер, якщо навіть не можна порівняти, щоб хоча б тих 20-30% того туризму, що було минулого року. Та усі сподіваються, ситуація незабаром зміниться, і після зняття карантинних обмежень Шипіт знову стане доступним для усіх відвідувачів. Це була остання новина на сьогодні. Вже завтра дивіться про таке. Експерименти з харчуванням, безпечне схуднення. І знову на аукціон – доля музичної школи. Добігає кінця випуск програми «Час». Шукайте нас у соціальній мережі Facebook та відеохостингу YouTube. Ну а на сьогодні це все. У студії працювала Світлана Бобуська. Всього вам найкращого і до зустрічі.